Трохи більше 2 тижнів тому у Кривому Розі було створено благодійний фонд «Оборона батьківщини» для надання допомоги бійцям у зоні АТО. Його співзасновники – депутати міської ради. Ще до офіційного оформлення фонду «Оборони батьківщини» тут вже надали допомогу військовим загалом на суму 80 тисяч гривень. Сьогодні за кошти фонду придбано взуття берці криворізького виробництва. Одна пара такої обуви стоїть 480 гривень. Ну, те, хто к нам уже обращался, мы уже оказывали им помощь, отмечая то, что мягкая подошва, хорошая кожа, ну, в общем, удобно нашим бойцам. Нині фонд придбав 13 пар берців. 7 пар вручили голові громадської організації «Сприяння Збройним силам України та Національної гвардії» Олегу Бусиню. Благодаря фонду, який відкрився у нас в місті, які відкликнулись на прохання 17-ї танкової бригади, це комплект обуви для розвідки з БМП 17-ї танкової бригади, які знаходяться в зоні АТО на даний момент під Артемовськом. Кожний вівторок наша організація осуществляє доставку гуманітарної допомоги та ліків та необхідних так, солдатам обуви, потім форми, розгрузок, тому що на перших рядах, от коли наші військові, це професіональні наші військові, вони вже забезпечені і касками, і бронежилетами, ну от таке битове, як тому що часто їм приходиться во время зачистки чи на блокпостах по розбитим зданням ходити, ремонтувати техніку і, звісно, берці, ті, що їм видавали, вони не видержують. Ці берці гораздо лучшого качества, їх відзиви ми отримаємо через місяць. Решту 6 пар берців голова фонду «Оборона батьківщини» Олег Подкопаєв особисто вручив одному з криворізьких бійців АТО, який приїхав на кілька днів додому. Він передасть їх своїм товаришам, які дислокуються у Донецькій області. Я хочу выразить большую благодарность благотворительному фонду «Батьківщина», которые помогли моему сыну, то есть и мне. Они, получается, снабдили нас формой для ребенка, берцами для его друзей, которые служат в 93-й механизированной бригаде, то есть сын служит в зоне АТО. Поэтому я очень благодарна этим людям, которые занимаются, помогают, потому что без этих людей было бы очень тяжело. Большое вам спасибо. Фонд вже має кілька нових заяв для придбання необхідних речей для військовослужбовців. Співзасновники фонду вже їх розглянули і готові профінансувати. Долучитися до цієї доброї справи можуть усі охочі і підтримати матеріально наших військових у зоні АТО. Кошти можна надсилати на адресу фонду «Оборона батьківщини» та громадської організації «Сприяння Збройним силам України» та Національної гвардії.